Добрий вечір. Ми продовжимо програму «Прайм Аналітика». Я її ведучий Іван Міглазов. Зі мною в студії народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Антоніна Славицька та Олексій Кучеренко, народний депутат від «Батьківщини». Вітаю вас. Вітаю, добрий вечір. Вітаю. Відтепер на хабарниках можна заробляти. Парламентарі ухвалили закон про запобігання корупції. За президентський законопроект проголосували 252 нардепи. Документом передбачена фінансова винагорода за скарги на хабарників. 10% від завданих державі збитків. Якщо викривачів кілька, гонорар розділяють порівну. Щоправда, гроші виплатять лише у разі, коли збитки державі перевищують 5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Кошти для компенсації братимуть із повернутих корупціонерами через рішення суду. Чи готові українці боротися з корупцією за винагороду? Подивимось. Напевно, я не знаю, якщо це буде якийсь виклик до мене такий. Те, що по-іншому не можна, якщо мене вимагають гроші, ну, звичайно, мені треба кудись звернутися. То я і за маленьку згоден. Я ні. Ти? Да, без проблем. Я? Павлік Морозов? Ні. Якщо, дивлячись на закон, там потрібно здавати корупціонера чи 10 мільйонів гривень, якщо я не помиляюсь. Так що, тож, якщо я побачу такого корупціонера, то, звичайно, здам. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до нашої розмови у прямому ефірі. Телефон ви бачите на екрані, дзвінки безкоштовні. Скажімо прямо, доволі неординарний законопроект. Як ви вважаєте, це дійсно можна привести до зменшення корупції в Україні і на якому рівні, пане Антоніно? Знаєте, це насправді дуже складно спрогнозувати. На комітеті ми утримувалися, коли готували цей законопроект до другого читання. І сьогодні опозиційна платформа «За життя» не голосувала за вказаний законопроект. Я б хотіла додати, що 10% – це не просто 10% там, повідомив про якусь корупцію. Якщо предмет злочину, встановлений вироком суду, здається, буде становити 10 мільйонів. Тільки у цьому випадку, якщо вироком суду буде встановлена вина корупціонера, особа, викривач, яка повідомила про вчинення цього правопорушення, зможе отримати винагороду в рівних долях, якщо їх було декілька, але не більше 3 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян, якщо не помиляюся. Зрозуміло, сьогодні ми вже казали, що 206 законопроєктів було подано, 56 законів прийнято, і попередньо були, скажімо так, висновки, що це більш піар ходи такі, так дійсно, би мовити. Це якби передвиборча. Чи цей сам законопроєкт, чи не є піар-хід також саме? Ну, ми всі знаємо, що це була передвиборча обіцянка президента, і під цим гаслом і в комітеті в першу чергу розглядали цей законопроект. В цьому турборежимі спочатку взагалі хотіли його на комітеті за основу в цілому розглядати, але вже потім дослухались до колег, що так не можна. Тому, як воно буде працювати, складно уявити. З одного боку, ми маємо забезпечити захист дійсний і гарантії прав особам, які дійсно є викривачами, яким стало відомо про факти вчинення корупційних правопорушень. З іншого боку, треба якось запобігти тому, щоб кожен другий у нас зараз не став зловживати і становитися так званим недобросовісним викривачем, коли там хочеш комусь насолити, повідомляєш. І, на жаль, закон прописаний таким чином, що особа-викривач з моменту повідомлення, навіть якщо воно не підтверджено, вже набуває дуже великого обсягу гарантій і прав, а до відповідальності за наклеп чи недостовірну інформацію, її поширення, ти не будеш мати механізмів притягти, якщо це повідомлення не підтвердилось. Тобто тут є такий ризик, на мій погляд. Пане Олексію, як ви вважаєте, що з собою зараз цей закон? З вашого дозволу, от я в першу чергу до глядачів хочу звернутися. Шановні громадяни,
Звикайте за будь-якими гаслами, там, якимись красивими малюночками, картинками, відеозверненнями, там, телерадіошоу якимось там. Завжди от розуміти, що є картинка і назва, а є реальна суть. От я пояснюю, як «Слуги народу», «Монокоаліція» заховали під непоганою назвою, як він там називається, «Боротьба з корупцією». Да? Хто тут проти боротьби з корупцією? Захисту прав викривачів. А, захисту прав викривачів. Ну, це ж один з елементів боротьби з корупцією. От, давайте мікроопитування. Ми ж всі за це, правильно? Ми всі за. Тепер дивіться, що вони зробили. Що таке корупція? Це, умовно кажучи, певний контакт посадовця обов'язково, там має бути якийсь посадовець. Да? Бо якщо це два бізнесмена просто, то це ну, просто транзакція якась. Тобто посадовець, якийсь там той, хто пропонує якесь там незаконне діяння за гроші, да? Там же за матеріальне якесь там, або за квартиру, або ще за якесь. І воно має бути ну, збитковим для держави, для бюджету. Для... Ну, корупція в перекладі – це збиток, перш за все. Ну, це з точки зору держави, розумієте? Я до чого веду? От як можна стати викривачем оцієї корупції, розумієте? Це дійсно європейська практика, але мається що на увазі? Коли там якась людина, ну скажімо, секретар міністра, да, або керівник департаменту міністра, він розуміє, що поза його спиною йде якась корупційна оборудка, він бачить документи, він бачить цю схему, да, і він, розуміючи, що його можуть затягнути туди, він робить запобіжний захід, він звертається до органів і, власне кажучи, я знаю і в мене є підстави вважати, що там корупція. Що прописали реально в цьому законопроєкті? Це став, як мій колега Власенка, а я йому довіряю, він дуже відомий юрист, він це назвав, це не закон про викривачів, а закон про стукачів. Бо там, по суті, справи. Кожна громадянка, от людина, от бачили там опитування, молода людина сидить, а її запитують, ти будеш боротися з корупцією? За гроші. Він як буде? Проходить, от там будинок хтось побудував, а не написати мені кудись скаргу або на гарячу лінію зателефонувати, що там корупціонер, розумієте? Але ж треба це прослідкувати. Скажу так, щоб а він хто такий, щоб слідкувати? Вибачте, ми йому даємо, які в нього от, повноваження слідкувати? Звісно, що ніяких. Але ж якимось чином збирається в цьому законопроєкті так там вся диявол в деталях. І як я зрозумів, коли почали розбиратися, що ці деталі нікого не... Ну, просто він буде заохочувати. Воно нічим не закінчиться, розумієте? Але воно буде заохочувати до того, що сусід буде скаржитися на сусіда. Я не проти. Це європейська практика, коли, скажімо, якась людина отримує субсидії, маючи мерседес, розумієте? Це дійсно, він залазить до мене в кишені, в бюджет, він ми платники податків. Але те, як прописали там ці, от, в цьому законі, непоганому теоретично, за назвою, ці норми, є всі підстави вважати, що там просто це буде потік от таких скарг незадоволених людей. Я прогнозую, що він реально не вплине на рівень корупції, бо на корупцію, як до нас попередники тут в цій студії обговорювали, я з ними погоджуюсь. Неминучість покарання, розумієте? Якщо ми будемо переконані, що в незалежності від політичної зміни влади покарають корупціонерів, а не домовляться з ними за банки якісь, да? В долю влізти, або за оборудки якісь, тоді ця корупція буде подолана. Поки що я цього не бачу і не розумію, чому вже за певний час того, що прийшла нова влада, нові люди до влади, нові обличчя, я не бачу от реальних якихось ну, дуже гучних посадок. Навіть Пашинський, звертаю увагу, його було за що? Затримана. За постріл, да? За те, що він там, ну, за побутовий, за, ну, як він там юридично трактується, посягання на особистість. Але оборонпром, рейдерство і все інше поки так, що поза межею. Тому спостерігаємо за цією новацією. І останнє, вибачте, буквально 10 секунд. Я не думаю, що треба так пишатися нашому голові Верховної Ради, що там скільки там, 206 розглянули, щось там прийняли. Ми вже такого наприймали, ну, скоріше вони, розумієте, бо вони що нам треба ще, я вже бачу, як розгрібати буде. Один імпорт електроенергії з Російської Федерації, чого вартує? А сьогодні ще інший скандал був багато, з газотранспортною системою. Так, до цих законопроєктів, які були внесені в Верховну Раду, без всілякого розгляду, це ми це знаємо. Зараз ми хочемо почути дзвінок. Ви в ефірі, добрий вечір. Добрий вечір. Шановні народні депутати, ви приймали присягу
служити народу. Народ вас найняв на роботу. Але чомусь народні депутати самі собі встановлюють зарплату, свої обов'язки. Чи не згідні ви з тим, щоб зарплату і обов'язки вам встановлював народ? Дякую. Я вибачаюсь, а можна вам питання задати? А ви на себе взяли право від народу говорити? Чи може, ну, може зараз все ж таки народ це більш ширше? Бо і мені так подобається, коли одна людина каже, народ вимагає. Я не проти, але я не... Насправді народні депутати, вони їх і обирають. Нема народ. Питань, але я ж не до конкретної особи наймався на роботу. Ну, все так, ж таки так. В державі Україна був законно обраний. Це більш риторичне питання. Ну, тому давайте дискутувати, розумієте. Що не влаштовує, який рівень зарплати. Нема питань, давайте дискутувати. Я за народ. До речі, в цьому законопроєкті, як ви кажете, що це закон про стукачів більше, так? Але ж який, пані Антоніно, ви декілька слів сказали, що в цьому законі навіть не прописано. Я до кінця не почув, а саме які за наклеп, скажімо так, можна притягати людину, і яку відповідальність несе? Так, як воно прописано, бо викривач там дуже значний обсяг гарантій отримує. Там не можна не звільнити, ну нічого не можна. І доказати, що це він свідомо поширив наклеп, ну це також буде неможливо. Да. Тобто відповідальності ніякої. Да. Тобто тут є ризик, що будуть про тебе поширювати інформацію, потім вона може не підтвердитися в розумінні правоохоронних органів, коли вони перевірять цю інформацію, і людині за це нічого не буде. Ну так, це дуже прикро. Це знаєте, як в анекдоті. Ви знаєте, що ваша донька повіє. Він каже: у мене немає мене доньки. Син. Ти беріть і розкажи всій Одесі. І в нас дуже так швидко там НАБУ, там на ЗК оголосив, що той щось туди там, розумієте? Ми зараз до цього так повернемось. Я хотів би, щоб вони хоч щось довели, розумієте? Хоч щось довели, ну, хоч це щось точно, повернули. Це точно. Ми зараз ще маємо прийняти дзвінок. Ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене питання до пана Кучеренка. Колись пан Кучеренко виступав і казав, що «Газпром» наводять вони ціну на газ по коефіцієнту. Ну, тоді була зима. Тепер вже прийшла квитанція за вересень, і там також приведення до стандартних умов. А який там коефіцієнт? Як рахувати, то корупція чи не корупція? І чому «Нафтогаз»? Корупція, ви маєте «Нафтогаз»? Ні, це «Облгаз» і «Газпром». І воно йде боргом. От я слухала його, він казав не платити. І в мене воно йде боргом. Ото приведення до стандартних умов. Перше, я транслював не платити, це те, що казав Гройсман, і це те, що казала національна компанія. Розумієте? Бо з точки зору закону, коли прем'єр або комісія по регулюванню каже, що це незаконно, ну я ж до них мушу покладатись. Тільки сьогодні, 2 години, ми розбиралися з представниками облгазів, міністерство, на жаль, не прийшло профільно, національна компанія, «Нафтогаз», проблема величезна. Тобто, національна комісія, це державний регулятор, вважає, що ці нарахування незаконні. А в цей час в судах облгази доводять, що це законні, і вже фіксують ці борги. І вже загальна сукупність боргів 9 мільярдів гривень. І ніхто потулицю не чухає, розумієте? Я звернувся офіційно до прем'єр-міністра і до міністра енергетики з вимогою негайно розпочати врегульовувати це питання, бо воно там таке накрутилося, ви розумієте, мова про величезні борги йде. Але, вибачте, я в цій ситуації відверто вам кажу, я не входжу в цю коаліцію, я сьогодні 2 години присвятив, жодного депутата від «Слуги народу» на цьому не було в нашій групі, розумієте? В студії також немає, да. Тут жодного і депутата. І я в цій ситуації, ми поки що не в опозиції, хоча сьогодні Юлія Тимошенко, наша лідерка, прийшла на комітет особисто розібратися, чому вони хочуть дати можливість красти нашу ГТС. І я думаю, що такими вона звинуватила конкретно і наш комітет, і голову в абсолютно антиукраїнській позиції. Я в цій ситуації буду робити все можливе, і я бачу, як це врегулювати. Це можна зробити за місяць, за 2 тижні. Те, що цього не робиться, в цьому є тоді, розумію, зацікавленість НАК «Нафтогазу», облгазів і нашого уряду, і депутатів від монокоаліції. Ось що мене лякає.
Добре, пані Антоніна, а скажіть, будь ласка, ми все ж таки повернемось про цей закон. Чи є даний законопроект, скажімо так, прояв слабкості влади перед системою? Чи показує таким чином влада, що не в змозі протистояти корупціонерам, навіть маючи такий потужний великий арсенал силових структур, ГПУ, НАБУ, ДБР, до речі, і інші? Знаєте, знову ж таки, треба говорити про те, що з одного боку треба надати якісь гарантії, передбачити якісь нормальні механізми захисту осіб, які викривають корупцію, яка стала їм відома з трудовою діяльністю там на державній службі. З іншого боку, це насправді і захист прав викривачів є там багатьох країн. З іншого боку, те, що запропоновано цим законом, містить ризики, оскільки це буде, як вірно сказав словами Сергія Власова, Власенка Олексій Юрійович, закон про стукачів. Ось а далі введемо такі свята. День стукача український, розумієте? Вибачте, це і жарт, і не жарт. Насправді, от це може статися така історія, як закликом президента повідомляти на гарячу лінію НАБУ, так, коли люди, не розуміючи до кінця всіх механізмів, будуть писати анонімки, телефонувати з повідомленням про корупцію, про сусіди. А органи правоохоронні будуть вимушені, згідно закону, перевіряти вказану інформацію і витрачати там ресурс, час на те, щоб перевірити ці заяви. Тобто ми бачимо, що зараз в турборежимі 50 днів Верховна Рада попрацювала, але ж дуже багато законів, які прийняті, і саме ці законопроекти, вони так, недоопрацьовані. Да, хотіла додати ще два моменти, що у висновку Головного юридичного управління до цього законопроекту дуже багато зауважень. Як на 20, на 20 сторінках, а у висновку бюджетного комітету до цього законопроекту сказано, що він щонайменше він впливає на показники державного бюджету, отже, має вступ в силу не раніше 2021 року, як того вимагає регламент та бюджетний кодекс. Тут записано, що він вступає в силу з 2020 року, тому вже ці два моменти також впливають. А я ще два слова вам додам. Скажіть, будь ласка, нам з вами обіцяв уряд зростання 40% за 5 років. Це 8 мінімум відсотків на рік, да? Економічно. А скажіть, от, пані Антоніно, ну, як там в програмі уряду дуже багато чого. Ну, там газ. Ні, ну це, газ, ця цифра пролунала конкретно. Так, 40%. Конкретно. Хоча вже МВФ сказав, хлопці, поки що бачимо 3% максимум. У мене до вас запитання, як до колеги, може до усіх, скажіть, а от що ви побачили в цих законах, які ми прийняли, спрямовано саме на економічне зростання? Ну добре, зробили там муштру в Верховній Раді, може це і потрібно, там рано чи пізно, якимось ходом. Я не бачу взагалі логіки економічної от підґрунтя і програми. А до нас приходять ось експерти, і вони не бачать також саме ніяких економічних. Як першочерговий від президента закон про напівпровідники якісь. То, розумієте? Чисто лобійський закон, ну який там, щось там комусь там дасть можливість заробити. А от що масштабного ми там прийняли? Він що, імпорт електроенергії з Росії, він не призведе точно до зростання ВВП, розумієте? Якісь інші масштабні перетворення? Ні. І я бачу тільки одне – зробити механізми, щоб закрутити гайки як в суспільстві, так і в Верховній Раді. Так. По фракції своїй, в першу чергу, бо розуміють, що вона починає вже коливатися. Так, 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 254 не було жодної. Це перший, це безпрецедентний випадок такої фракції. Вони зараз це роблять тільки для одного, щоб на своїх мати можливість, там, розумієте, кнута і пряника. Класика жанру, Макіавеллі. Зрозуміло. Переходимо далі. Відтепер отримувачів соцвиплат перевірятимуть. Відповідний законопроект, знову ж таки, законопроект ухвалив парламент. Депутати вирішили, верифікація та моніторинг державних виплат дозволить оптимізувати витрату бюджетних грошей. Мова йде про додаткове програмне забезпечення для Мінфіну, яке дозволить автоматично обробляти інформацію від пільговиків. Це стосується пенсій, стипендій та субсидій. На виплату останніх у проєкті держбюджету на 2020 рік уряд заклав менше 48 мільярдів гривень, хоча у кошторисі цього року було закладено понад 55 мільярдів гривень. Яким чином планують скоротити кількість отримувачів субсидій, дізнаємося у наших гостей за мить. А поки послухаємо, чи можуть українці обійтися без субсидій.
трудом, потому что за отопление особенно тарифы выросли, и вот грядет грядущий сезон отопительный, вот, возникают вопросы действительно, то есть где брать деньги в таком количестве? Мне не хватает. Я государственный пенсионер, госслужащий, который заморозили пенсию, у которой пенсия 3000. Денег на это хватает, а на другое не хватает? Нет. И опять, а почему? Кушаю я много, лекарств много покупаю. Первая группа инвалидности. Пожалуйста. Ну, превеликий жаль. З одного боку вистачає, але б хотілося, щоб це було більш демократичні ціни. Скажіть, будь ласка, а чи є цілеспрямованими дії Верховної Ради та уряду на зменшення соціальних виплат, до речі? Ну, якщо дозволити, це моя от парафія. Да, я до вас звертаюся. Дивіться. Я ж знаю, що ви це. Дивіться. Перше, щоб я не був завжди в мінусі, я можу сказати одне. Як на мене, цієї суми вистачить 47,6, там закладено, якщо не помиляюсь. Чому? Тому що навіть цього року цієї суми вистачить. Де-факто. Тобто закладено було на цей рік 55. Де-факто я спілкувався з міністром, заступником міністра. Там. От я міністрів боюсь, у цих дівчат молодих. Там заступники, там притаманні. Ось, притомні, вибачте. І він мене переконав, що вистачає цієї суми. Якою ціною? Абсолютно зрозуміло. Закрутили через критерії надання субсидій, зменшили через соціальні норми, зменшили кількість субсидіарів і суму нарахувань по субсидіях. Але чому я виступав з трибуни проти прийняття зараз цього законопроекту? В принципі, я би його підтримав, бо перевірка законності і відповідності критеріям виплат бюджетних – це обов'язок держави, це навіть не право. Вона мусить перевіряти, бо це наші з вами податки. Але я задав одне запитання пані Галині Третьяковій. Скажіть, будь ласка, а я як споживач можу перевірити вашу ціну на газ, ваші тарифи на тепло, дай вам Бог здоров'я, на воду гарячу, якої немає, на інші послуги, на електрику? А це ж саме тарифна навала спричиняє звернення по субсидії, розумієте? Тому чого ви мене гвалтуєте, вибачте, і ви хочете мене перевіряти? Дайте мені, як громадянину, як споживачу, перевірити вас. Тут, на жаль, логіка, у нас контакт розірвався, але, бачите, вони цей закон прийняли, а наші законопроекти спрямовані на прозорість тарифів, на ціну на газ, а, до речі, по ціні на газ, і ваш абсолютно нормальний законопроект, пана Бойка, є, і ми його підтримали, я особисто в комітеті, є законопроекти машин, який вони тримають, вони ж цього не підтримують, розумієте? Вони ж в ринкові ціни на газ перевели нас з вами. Ось тут, ну, розрив шаблону, і ніколи я тоді не можу підтримати їх бажання тільки в односторонньому порядку репресії наді мною робити. Розумієте мою логіку? Ні, я розумію. Розумію, що, знаєте, коли приходить нова влада, з ними приходять нові олігархи, і, скажімо так, спочатку вони, наприклад, хочуть, щоб ринкові були якісь там ціни, потім їм це не вигідно. Ринкове обмеження, такі спрямовані ринкові спрямовані. Тобто кожен переслідує свої цілі. Наприклад, та сама схема Дюссельдорф Плюс. Всі знають, і, можливо, ви більше скажете, з чого і чому плачуть українці за газ? Ну, навряд чи я додам більше, чим сказав Олексій Юрійович, але я з ним погоджуюсь на рахунок того, що, можливо, і варто здійснити верифікацію, да, стосовно, бо дійсно є люди, які зловживають. Yeah. Разом з тим, чогось ми не бачимо в цьому турборежимі якихось законопроєктів, які направлені на зниження тарифів, що нам пропонує влада. Ось і все. Тому ми також не підтримували законопроєкт сьогодні, який представляла Галина Третьякова, і більшість поправок Наталії Королевській не були враховані, хоча вона переконувала зал на повторне друге читання його відправити. А про Дюссельдорф я вам два слова скажу. Ви знаєте, я свого часу вважав, що це злочин. Потім трошки розібрався, ну, змінив трішки точку зору, бо я звернувся навіть сам з заявою в слідчі органи, в НАБУ, з приводу розслідування. Я з Герусом заходив в суд. І потім, коли я почав вивчати глибинно, я,
на сьогодні не можу сказати, що це був злочин. Бо тут, і по-перше, вони ж нічого не можуть довести в суді. Якщо це злочин, будь ласка, покарайте злочинців, то тих, хто цю схему затверджував, запроваджував. Поки що вони навіть не наближаються до цього. А тепер дивіться, що таке цей Роттердам. Це була дійсна прив'язка ціни на вугілля за формулою. До речі, в мене завжди запитання до Героса було одно. Чому ти проти прив'язки вугілля по ціні за формулою, але за прив'язку газу за формулою? Ми ж так само по газу, де товариш Героса, ну, може, Коболєв, вигідно, ніяк, абсолютно вірно. Логіки ж ніякої немає. Тобто газ ми можемо прив'язати до німецької формули Дюссельдорф, а вугілля не можемо. Це вже перше, що інакше мене... Інакше б та накидати там 50 доларів, чи та, скільки... Абсолютно за транзит, вірно. Коли абсолютно цього транзиту немає. Ми до чого зараз, абсолютно я вірно. Перепрошую. І я завершую просто, дивіться. І я одне хочу сказати. Доведіть судді, що це була злочинна формула. Покарайте чиновників. Я тоді скажу так. Ні, не ляпайте язиком. Не ляпайте. Бо це було, ну, тут головне інше. Перевірити, як були використані гроші цієї формули. Чи пішли вони на диверсифікацію, на енергетичну незалежність, розумієте, на нашу інтеграцію з Європою. Ні, не пішли. Але винна в цьому уряд попередній, міністерство, компанія «Укренерго» тощо, то вони не туди пішли розслідування вести, розумієте? А бути заручником боротьби одного олігарха проти іншого, ви ж зрозумієте, які там прізвища. Я не хочу, я про це сьогодні на комітеті казав. Навіщо? Ось моя логіка. Давайте зараз заслухаємо запитання нашого телеглядача. Добрий вечір. Чому ви слухаєте тільки вас, а не слухаєте нас, людей з глубинки? Будь ласка, задавайте питання, ми вислухаємо, відповімо. Да? Так, так. А так само, як господин Зеленський. Звісно, паланський чоловік, який ви в місті, який зараз в Верховній Раді, в село, приїдьте і подивіться, як там люди живуть. Вони там не живуть, вони там виживають, вони там умирають, вони не можуть навіть поїхати до доктора, щоб полікувати свою дитинку, тому що у нього грошей нема. Подивіться на цей жах, подивіться на цей жах, в якому ми живемо. Зрозуміло, зрозуміло, дуже емоційно, скажімо так, не було це запитання, і дуже багато таких телеглядачів нам дзвонить. Я до чого зараз кажу, і так, щоб було це зрозуміло телеглядачам, чому ми піднімаємо зараз такі схеми, як Дюссельдорф плюс, Роттердам плюс, та сама проблематика з Центренерго. Наприклад, Центренерго, хто зараз, ви, до речі, сказали про те, як простому українцю перевірити, правильно чи неправильно, і скільки це много чи не много він оплачує свої послуги. Ніяк. Розумієте? Ніяк. Тобто Центренерго. Я до чого веду? Наприклад, Ігор Коломойський, так, у нього є там підприємство. Раніше так він пишуть, казав, що він проти ринку електроенергії. Потім, якщо влада змінилася, каже, я за ринок електроенергії. Але ж ми порахували, що зараз кіловат електроенергії майже повинен коштувати 1 гривня. Ну, добре, що 1 гривня. Чому тоді я, як пересічний громадянин України, я плачу гривню 60? Але ж спеціалісти, які працюють, вони кажуть, що собівартість гривня 90 виходить. Тобто, як українцям зараз, більш того, зараз ми бачимо, що уряд і влада, і їх дії цілеспрямовано на, скажімо так, направлені на що? На те, щоб, знову ж таки, і субсидії можна було урізати. Ми зараз зіткнулися з тим, що влада хоче, не хоче, може, не може протистояти саме корупції. Ну, кому? Якщо хочете мені, дивіться, ситуація вкрай цікава. Поки нинішня команда була, ну, в опозиції, вони розповідали, що все не так, Центренерго. Зараз змінилася команда. Там на Центренерго, ну, просто нові люди осідували. Схема там вкрай проста. Вона, компанія «Центренерго», заганяється в борги, бо вугілля туди постачається по дуже великій ціні, переважною більшістю це державне вугілля, яке, знаєте, наскільки державне вугілля дорожче приватного вугілля? Ну, десь на 1000 гривень мінімум там.
Це так, щоб ви заявили. Вугілля сидить собі вартості кіловат-години на цій станції десь відсотків, ну, на дві третини, 65-70%. Тобто вугілля і його ціна формує тариф цієї теплової генерації. Так ось, останні місяці ціна генерації велика там, бо вугілля дороге, але ціна, за якою продає компанія заводам, вгадайте, чиїм заводам? Першої спроби. Ну, феросплавна. Вона значно нижче собівартістю і тому акумулюються збитки. Я розумію так, що збитки акумулюються, а одночасно приймається закон про відкриття приватизації на списки всіх для одного, щоб потім спрямовано купити і приватизувати цю Центренерго. Класична схема. Що змінилося з часів попередніх змінилося вартість цих підприємств. Люди просто. Вони вартість. І коли я читаю аналітику, спроба приватизувати за ціну в 10 разів менше її ринкової ціни. Ну це ж смішно. Ну це і грустно, і смішно. І тому я починаю дуже сумніватися. От те, що, про що я казав на початку. Є гасла про боротьбу з корупцією, про нові обличчя, там, а є реальні дії. Мені цих півтора місяці вистачило, щоб ізнутрі побачити, що там... воно дуже розходиться. Я б хотіла ще додати, ви кажете про корупцію в енергетичній сфері, що раніше наші правоохоронні органи, Національне антикорупційне бюро зазначало, що вони працюють, але погані у нас суди, вони там затягують розгляд справ, і тому немає результатів, і, зокрема, низки проваджень щодо корупції в енергетичній сфері. Разом з тим, у нас вже з вересня місяця працює Вищий антикорупційний суд. Тому очікуємо, бо вже є суд, ви який... Ви очікуєте чи сподіваєтесь, як депутат? Чи ви щось для цього робите? Ну, ми навіть там прийняли закон, який розвантажував антикорупційний суд, бо були дорікання, що дуже багато справ старих піде туди, а потрібно тільки ті справи, які провадження, по яким реєструвалися саме Національним антикорупційним бюро. Тобто... Я до того, що вже створені максимальні умови, щоб показувати результат боротьби з корупцією в енергетичній сфері. Так, тобто ми всі просто бачимо в порівнянні, що саме від корупції в енергетичній сфері і залежать тарифи на жилищно-комунальні послуги. Ось і все. Тобто це газ, це електроенергія і так далі. Той самий газ у нас, наприклад, видобуток український, це 2000 гривень за кубометр. Так? А насправді чомусь українець повинен заплачувати там 8500. Давайте зараз приймемо ще дзвінок від нашого телеканалу. Глядача. Добрий вечір. Погано чути. Слухаємо, слухаємо. Дуже, дуже погано чути. Зірвався так, все ж таки, що зараз робить тим людям, які хочуть отримати субсидію? Ну, стандартні, вони мають зараз переоформлення, по суті справи, вони мають звернутися і на протязі 3 днів їм мають дати відповідь або так, або ні. Тут головне сьогодні дуже чітко визначити свої критерії. І люди, я вам пояснюю, з прийняттям цього закону про верифікацію, тепер треба якось з юристом перевірити, чи правильно ви свої дані всі дали. Бо якщо ви отримаєте субсидію, а потім виявиться, що ви щось не вказали, або депозит відсотки, або боргові зобов'язання, або пай, або ще щось, або доньку, яка там зареєстрована. І це виявиться, то вам в подвійному розмірі буде нараховані відповідні виплати повернення державі. Розумієте? Тому ось така сьогодні ситуація. Будьте дуже пильними. Зараз буде суцільний контроль через перетинання кордону, через майнові, через покупки якихось. В принципі, ще раз хочу сказати, з точки зору закону в нормальній країні, це, мабуть, нормально. Людина отримує субсидії, але їде там кудись на 5-зірковий курорт в Анталію, розумієте? Це неподобство.
неподобства. Але ще раз хочу сказати, в наших умовах завжди є ну, нюанси, і коли ми хочемо відрізати тих, хто не вправі претендувати на субсидію, на превеликий жаль, туди потрапляють люди, які просто безсилі в цій ситуації перед системою. І дуже багато сьогодні скарг на те, що у людей акумулюються борги, і далі наступний крок – це хтось піде по ці борги щось забирати. Да? Бо дивиш, ніякого не буде, ніхто не збирається нікому прощати ці борги, якщо ви ще не здогадали. На превеликий жаль. Пані Антоніна, ну це означає, як сказав ось ваш колега Олексій Кучеренко, що зараз українцю для того, щоб отримати цю субсидію, треба найняти юриста. Але ж та сама... Гроші. Тобто не треба гроші, треба юрист, і тоді, щоб все було правильно оформлено. Ну, я не можу назвати себе глибоким фахівцем в цьому питанні. Я довіряюся Олексію Юрійовичу, дякую, як людині, яка більш детально розбиралась. Тому так, ну, це дійсно так, це прикро констатувати, але, ну, начебто мета, як і з викривачами, непогана, а в результаті ми маємо те, що маємо, тільки ускладнюється життя людини і створюються якісь ризики негативні. Тобто ми зробили висновок, що зараз саме цей законопроект, він ускладнює оформлення субсидії. Я ще два слова вам скажу, от вам буде так само цікаво. Дивіться. Субсидія – це світовий і європейський, в першу чергу, механізм підтримки малозабезпечених, да, за допомогою усього суспільства. Але їх в цивілізованих країнах 1%, 2%. І це їх можна перевірити, розумієте? Ці люди це сприймають боляче, вони намагаються отримати роботу, і суспільство все робить, щоб вони з доходів своїх проплачували цю комуналку. Або якщо вже інваліди, там багатодітні матері і все таке інше. Коли в нашій країні загнали, що в нас був час 50%, це був оцей 15-й рік, коли Яценюк з Розенком відкрили цю клітку, сказали, заходь хто хоче, бери субсидії. Останньої зими їх було під 6 мільйонів домогосподарств. Це дуже багато. І ось тому їх не можна нормально оформити, не можна перевірити, верифікувати, не можна інші дії зробити. І це саме невідповідність доходів і тарифів, вона це зробила, не мов би правильно по-європейськи, але в наших умовах воно зворотній ефект набуває. Ну, знаєте, пан Зеленський, він сказав, що він наче розмовляв із МВФ, розмовляв із... Тому тарифи знижені не будуть, бо вони вимагають ринкових цін, він так зазначив на прес-марафоні. Він погрожував навіть і Кабінету міністрів розпуском, якщо люди будуть не в змозі оплачувати тарифи. Знижені. Але ж, знижені. Ну, він дав таке доручення знизити, але потім він трошки по-іншому. Ну, але ж не зрозуміло до кінця, скільки відсоток від прибутку сім'ї, скажімо так, треба оплачувати ці житлово-комунальні послуги, не зрозуміло, які будуть ціни і тарифи. Ми зараз чуємо, хочемо питання почути нашого телеглядача. Ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотів би вам предложення зробити по боротьбі з корупцією хоча б один шаг. Наприклад, я бачу, щоб побороти корупцію, треба розділити політику і правительство. Наприклад, політика займається для вибору президента і його дипломатичної освіти. А для правительства парламента представители, например, громад из каждой области, які будуть представляти кожну свою область, і будуть вони оплачувати своїми представителями, народом, а не встановлювати на що-то це зарплати там на своє усмотрення, як оце зараз воно робиться. А також заслужили. Вони йому повишають, не заслужив, менше платять на суді його представлення в парламенті. І взагалі можна поміняти, якщо він не працездатний другого. І не треба такої головної болі, так що треба, щоб народу треба трошки якийсь порядок, щоб вони займалися економікою, самогосударственними економічними ділами, а президент хай віддільно займається
з політикою і прочим. Дякую, дякую, зрозуміло. В принципі, це знову ж таки не питання, але ж наскільки ви поділяєте погляди нашого телеглядача з приводу боротьби з корупцією? Я правильно зрозуміла, бо мені не дуже добре було слышно, що він пропонує там передбачити, умовно кажучи, якийсь механізм відкликання депутата, чи там народ становить. Колега казав, глядач, про уряд. Він казав, що от ми з вами політики, нас треба відокремити від впливу на уряд. Ми мусимо щось, ну я не зрозумію, щось на президента там, бо президента обирають, нас обирають. А ось уряд має призначатися знизу, з їх ну, з кожної області, я не знаю, по 2, по 3, по 35. Ну, це таке от теоретично, да, це непогана така ідея. Як реалізувати, я не знаю. Я просто, друже мій, можу вам порадити одне. От дивіться, спробуйте цю модель відкатати в себе в місті. Бо в себе в місті ви обираєте свій уряд, по суті справи. Да? Це міський голова, потім депутатів, які формують виконком і з міським головою і на сесії. І відповідно, це ваш міський уряд. От відкатайте цю схему і скажіть, ми задоволені нашим міським урядом, він займається каналізацією, трубами, там, будинками, ліфтами, дахами, там, все таке, чи ні. А потім цю модель спробуємо перенести вже на рівень державної влади. Тут мова піде, я вам відкрию таємницю, про двопалатний парламент. Це одна саме з моделей, де спробувати розвести політиків в нижню палату, а в верхню палату, ну, ці регіональні, так би мовити, більш економічні, більш державницькі представницькі функції. Знову телефонний дзвінок ми маємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Кажіть. Добрий. Так, так, чуємо. Кажіть, кажіть, ми чуємо. Я то трохи погано чути. І обґрунтувався до України. Приїхали туди, сказали, вибачте, будь ласка. Вибачте, будь ласка, дуже поганий зв'язок. Ну, зовсім взагалі не чути, що саме на увазі ви маєте. Давайте далі перейдемо до наших наступних тем. Господарський суд Києва призупинив розгляд справи щодо повернення Коломойському акцій Приватбанку. Позивачі у цій справі – Коломойський і кіпрська компанія «Тріантал Інвестмент». Власниками останньої є Коломойський і Боголюбов. І вона володіла одним з найбільших пакетів акцій Приватбанку до його націоналізації. Вони, власне, і вимагають визнати недійсним договір купівлі-продажу Приватбанку державою. Сьогодні мали перейти до дебатів у розгляді цієї справи. Втім, як виявилося, 16 жовтня суддя Господарського суду Києва Людмила Шкурдова вирішила призупинити розгляд справи. Її буде призупинено до розгляду іншої судової справи, яку розглядають не в Господарському суді Києва, а в іншому суді України. Причому юридичний радник Приватбанку Андрій Пожидаєв заявив, що не знав про зупинення розгляду справи. Ну, тут коротко можна, хотілося б почути з цього приводу, що треба очікувати українцям від цієї справи Приватбанку, кому він належить державі, чи повернеться він до власника Боголюбова і пана Коломойського? Ну, мені, наскільки відомо, да, є декілька судових процесів, в судах різних юрисдикцій. В адміністративному апеляційний суд зараз розглядає 6-й апеляційний адміністративний господарських судах. Ну, експерти насправді різні прогнози дають на рахунок цього. Одні вважають, що і по іншим банкам були рішення судів щодо їх незаконності, визнання їх неплатежездатними. Разом з тим ці рішення не виконувалось, бо немає
механізму їх виконання. Заступник глави Національного банку України сказала, що пані Катерина Рожкова, що ситуація з Приватбанком, вона там в МВФ, і там дуже слідкує за нею, і що вона має вплив на перемовини з МВФ. Президент України Володимир Зеленський сказав, що він не буде втручатися в суди, але він за українців і за народ України, за українську позицію в цьому питанні. Ну, насправді, мені б дуже не хотілося, щоб рішення в цих справах, воно якось негативно впливало на платників податків, і щоб за боротьбу колишньої влади з Ігорем Коломойським розраховувалися громадяни. Але наскільки, навіть у разі, якщо суд займе позицію Ігоря Коломойського, наскільки ці рішення судів будуть виконані, це вже друге питання. А одночасно, мені здається, у разі, якщо він все ж там отримує на свою користь рішення апеляційних, Верховного суду, треба ставити питання відповідальності тих осіб, які цю приватизацію, яку в судовому рішенні, можливо, буде визнано незаконною, здійснював. Ну, знаєте, відповідальність цих осіб, у нас дуже багато осіб, які ніякої відповідальності не несуть, крім простого народу. Прогнозувати складно, можуть бути для громадян негативні наслідки, але от зараз, прямо на даному етапі, оскільки всі процеси тривають, щось він там виграє, щось програє, різні думки експертів в цій сфері, тобто спрогнозувати складно. А з вашим досвідом? Пане Олексію, як Ви вважаєте, повернеться Приватбанк зараз Ігорю Коломойському при діючій владі? Таке питання довіносне для України, от ви знаєте, бо Ігор Валерійович, наскільки я знаю, не та людина, яка так просто розстається із своїми активами, він все життя тільки навпаки акумулював їх. Але, як на мене, це вже питання не української влади, розумієте, це питання, там його моніторять. Бо його повернення, воно дуже радикально негативно відобразиться на фінансовій системі, на Нацбанки, на стабільності валюти. І я, наскільки розумію, саме наші стосунки з МВФ, вони із-за цього питання і вже багато останні роки напружені, і це ж не просто так. Тому таке це питання, знаєте, воно сьогодні, може, тектонічно є. Тектонічна. І це проблема президента, в першу чергу, як компроміс знайти як Ігор Валерійович, він же говорив, да, він такий товариш, вони рідко зустрічаються, він товариш, я не знаю, який вплив він має, може взагалі немає, там, да, я припускаю, я навіть хотілося б вірити, що там немає його депутатів, немає впливу на адміністрацію, воно ж так має бути в європейській країні, правильно? Тому я припускаю, що Ігор Валерійович абсолютно автономний бізнесмен, ось є, таке товариські якісь стосунки, такі давні по бізнесу, по цьому кварталу, 95. Я навіть не знаю, що порадити нашому президенту Володимиру, розумієте? Просто важка ситуація. Йому треба буде в певний час вирішувати або Україна, або друзі. Ну, я вам скажу, що... Вибачте, останнє. Свого часу Віктор Андрійович не зробив такий правильний вибір. І рівно за рік-два ситуація покатилася під уклін. Розумієте? Бо він друзів, не розділив друзів і посади в міністерствах. Він чомусь вирішив, що це можна поєднати. Це була така помилка, бо я сам це на моїх очах відбувалося рівно там 15 років. До речі, представники МВФ і представники наших західних країн-партнерів, вони постійно кажуть про те, що політичні бали пана президента Зеленського, вони постійно знижуються від стосунків з Ігорем Коломойським. Ну, подивимось, що далі. І не тільки від цього. Ну, я за що кажу, так. Тобто, одні олігархи змінюються іншими, і, в принципі, ми бачимо, що є вплив на економію. Єдине, молодим людям, які зараз дійшли до влади, їм треба зрозуміти, що рейтинги – це така справа. Вони як зростають там дуже швидко, так потім і падають. Ну, ми вже побачили, що на 7% рейтингів впали. Розумієте, о чому тут? Ну, я вже як така доросла людина, я вже психологічні малюю такі для себе моделі малюю. Одна справа – це любов глядачів до актора, розумієте? Це ж одна справа, да? Бо є такі актори, які все життя, от є любов така до них, да? Їх багато. А інша справа – це любов виборців до президента, до депутата, розумієте? Вона така штука дуже нестабільна. Зрозуміло. Давайте ще почуємо телеглядача. Добрий вечір, задавайте питання. Ви в ефірі.
Добрий вечір. Не мовчіть, ви в ефірі. Монополісти, таке враження, що наш зв'язок окупували. Немає телефонного дзвінка, щось зірвалося. Ну, складно, бачите, що до нас все ж таки деякі телеглядачі з глибинки дозвонюються і намагаються, але ж дзвінком щось якісь проблеми. Ухвалена вчора українським парламентом судова реформа стурбувала Захід. Спільне звернення направили посли Канади, Великобританії, Німеччини та Євросоюзу. Адресували спікеру парламенту, прем'єр-міністру та голові Офісу президента. У посланні зазначено, судова реформа – це основа успішної трансформації України. Проте деякі елементи ухваленого закону не відповідають принципам незалежності суддів. Нагадаю, парламент ухвалив проєкт судової реформи Зеленського. Документ розглядали 2 дні. В цілому «за» голосували винятково депутати фракції «Слуги народу». Проти були депутати від «Голосу», «Європейської солідарності» та «Опозиційної платформи за життя». Президентський законопроект передбачає скорочення складу Верховного суду вдвічі – з 200 до 100, вводить новий порядок формування Вищої кваліфікаційної комісії суддів, збільшує перелік посад, на які поширюється люстрація. Так, дійсно, ще і «Батьківщина», ви кажете, також не голосувала. Бо наш колега, мій колега Сергій Власенко, він там… Ой, здається, зараз 200 правок він до цього. Жодної не було враховано, жодної. Але я, мені пощастило сидіти біля нього, і я за ці багато годин, я багато в чому став розбиратися, розумієте? Бо я зрозумів. Саме в цьому законопроєкті. Ну, взагалі, в тому, що, як, чому треба було слухати Сергія, тому голові комітету, яка все відторгала і казала, ні, ми слуги народу. Інша модель. Да, інша модель, розумієте? А скажіть, будь ласка, пане Антоніна, а що у вас не влаштовували в цьому проєкті? Що нас не влаштовувало в цьому проєкті? Насправді багато речей. Тобто скорочується кількість суддів Верховного суду. Ну, є таке побоювання, що ті 100 осіб, які залишаться, як вони будуть відбиратися, так? Тобто от в нашому розумінні є такий ризик, що нова влада залишить з 200-100 ті, хто буде до них лояльний. Це перше. Потім... Значить, змінюється дисциплінарна процедура дисциплінарного провадження щодо суддів, вона робиться взагалі неприйнятна там по строкам, по процедурі, тобто не зрозуміло, для чого це робиться. Потім припиняється повноваження всіх членів Вищої кваліфкомісії суддів. Вона якби починає працювати при Вищій раді правосуддя. На конкурсній основі набираються нові члени Вищої кваліфкаційної комісії суддів. І я не знаю, як Олексій Юрійович, нам знову нав'язується модель. Міжнародники мають вирішальне право при обранні членів ВККС, ВРП. Це пояснювалось начебто тим, що така модель була добре, коли формувався Вищий антикорупційний суд, але під час прес-марафону президента в якості негативного прикладу правосуддя він навів рішення саме Вищого антикорупційного суду по Микитасю. Ну, що означає, що завжди будуть питання незалежно, це Вищий антикорупційний суд чи там будь-які інші питання, якщо ти не згоден з судовим рішенням, вони будуть завжди виникати незалежно, міжнародний експерт чи ні. Ну, і ще яке побоювання у мене особисто, ну, ми ж розуміємо, що міжнародні експерти, вони не володіють державною мовою. І хтось їм буде готувати матеріали. Да? І от насправді вплив на формування цих всіх органів будуть мати саме там, не знаю, секретаріат, з кого він там буде, активісти, там ще хтось, які будуть перекладати, давати чи не давати якісь матеріали міжнародному експерту, який потім буде формувати свою точку зору. Тому ми не підтримували вказаний законопроект. Ну, там насправді ще дуже багато моментів, але я от, що згадала, принципово там і свою власну точку зору
якою вам, власне, і сказала. Єдине, я вибачаю, що можна в чомусь підтримати, це, ну, на моє переконання, це все ж таки, хоча заробітна плата, суддівська винагорода – це гарантія незалежності, я, на мій погляд, вона у суддів Верховного суду була досить велика, невиправдана. Ну, не може там 250-300 тисяч гривень заробляти суддя Верховного суду, коли там вчитель чи хтось там 5-6 тисяч, ну, це несправедливий баланс. Я вважаю, що 150 тисяч – це достатньо, я як для судді, члена ВРП, ВККС. Мільйон баксів заробляє в місяць. Так, давайте почуємо ще дзвінок. Давайте зараз дзвінок, і ми потім продовжимо це питання розглядати. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене Максим зовут. Дуже приємно. Мене цікавить вопрос відношення вугільної промисловості. Ну, какое дальнейшее у них будущее в Украине. И вот еще меня больше вопрос интересует, почему импортный уголь, который везут через океан на баржах, дешевле получается, чем наш отечественный уголь? Ну, все, что я хотел спросить. Дякую. Відповідає. Ну, стосовно другого, ціни, розумієте? Як за моєю інформацією, імпортне вугілля, яке везуть або з пару, або з інших країн, воно дійсно дешевше нашого вугілля державного. У нас державне, на державних шахтах вугілля ціна зашкалює, а якість от така от, вона дуже погана, а це потім відображається на собівартості, на зношеності там котлів і так далі, і тому подібне. В нас головна проблема, що в нас немає повноцінного ринку вугілля. Так сталося, що дійсно свого часу воно було монополізоване. І в цій ситуації треба приймати рішення, або ми робимо повноцінний ринок вугілля, або навпаки, ми визнаємо, що це монополія, тоді його треба регулювати не спеціальним чином. Але в уряду немає до сих пір якоїсь концепції, як попереднього так само немає концепції, що робити далі з вугільною галузі. Те, що я почув на останній зустрічі з міністром, вони передбачають максимальне закриття збиткових державних шахт і скорочення державної кількості шахт до дуже обмеженого кількості, там, де не треба їх дотувати з бюджету. Тобто, от така концепція, і тоді, ну, єдине питання, а що робити далі з цими шахтарями? Воно спірне питання, бо, як на мене, там є в нас можливість дійсно підтримувати свою енергетику власним вугіллям, просто треба було це і вкладати гроші, і контролювати, і дійсно, ну, державне управління мало там бути. І я ще раз хочу сказати, хочу почути від уряду, що бачення, бо поки що нічого з цього приводу не було сказано, окрім загальних газів. А тепер останнє, от, дуже швидко про судову цю реформу. Розумієте? Що, от чому, я погоджуюсь з пані Антониною, що, але що, в чому головна там причина? Перед тим, як реформувати голову, цю найвищу ланку, треба розібратися, що там внизу. Найнижчу ланку треба реформувати. Бо коли нам називають з вами цифри, що там скільки там 76 тисяч справ в Верховному суді, і вони не впораються з ними, я просто знаю, я судився 2 роки з тарифами Кличка в місті Києві. Я виграв першу інстанцію, в мене пішов рік на це. Рік пішов, десь, думаю, засідань 30. От ви би побачили кімнату, там було 700 томів, було, бо ці, вони всі тарифи. Я виграв другу інстанцію, ще півроку в мене пішов. А потім хтось до когось зайшов з КМДА, і суддя, до речі, з Грантоїцьких, ось цього впливу закордонного, навіть прізвище можу назвати, Кравчук. Він взяв і сказав, ці дві інстанції, вони неправильно судили, і повернув все назад. Ще півроку вони перевозили ці суди, і ось зараз розпочали значало. Так скажіть, будь ласка, якщо вона так, ця система працює, то нам нікого не вистачить цих суддів. А я, от даю вам гарантію, правий на 101%, бо я не заходжу в суд, якщо я не знаю і не розумію, ну, що я його виграю, розумієте? І ось, а тепер після цього кажуть усім людям, коли люди до мене звертаються, у нас платіжка не так, нам виставили ці морозні коефіцієнти, нам ті, а їм пані міністр Бабак каже, а ви всі йдіть до суду. Я їй задаю питання, Олена, мільйони людей мають піти до суду. Ми залишились хвилину. Да, вибачте. От тому так, тут непросте питання. Я роблю такий висновок, що можна назвати даний законопроект, це ще більша узурпація судової влади. От схоже.
Під нову політичну. Можна влада робить свою реформу, да. Так, під нову політичну силу. На жаль, я погоджуюсь з паном Олексієм в тому, що дуже багато відповідей хотілося би почути від уряду, але ж є тільки запитання. 50 днів Верховної Ради пройшли, 207 законопроєктів були внесені, 56 законів прийнято, але ж ніхто не може згадати якийсь закон, який би, скажімо так, був в пригоді для українця, для людей, для простого народу. Я дякую нашим гостям. Це була програма «Прайм-аналітика», я її ведучий Іван Міглазов. До зустрічі. З Богом.